на 777. Пригоди всім. Друзі, повертаємося до ефіру 24-го каналу. Продовжуємо обговорювати найважливіші теми і новини сьогоднішнього дня. Ранку 17 січня, середи, в Україні і за кордоном. Звертаємо увагу на ті новини і події, які безпосередньо нас стосуються і впливають на ситуацію в Україні. Ну і, власне, у Давосі зараз триває Всесвітній економічний форум. Важлива подія, куди з'їжджаються усі політичні, економічні еліти з усього світу і обговорюють ті виклики, ті актуальні виклики, найбільші глобальні, які перед світом постають. Серед важливих тем і профільних, основних тем цього форуму, звичайно, і питання безпеки в Європі, російської агресії в Україні. Учора на цьому форумі в Давосі виступав із промовою президент Зеленський, далі було спілкування із залом. Ну, власне, під час своєї такої програмної важливої промови Зеленський акцентував на тому, що будь-яке зволікання цього року, стосунку до Росії, щодо протистояння Росії з боку Європи, з боку цивілізованого світу, воно може дуже дорого коштувати кожній країні, кожній державі, яка намагається все ж таки жити в ілюзіях і з Росією домовлятися. Про те, що це зволікання було непродуктивним, а вкрай шкідливим. І минулого року саме на цьому Зеленський якраз наголошував у своїй промові, акцентуючи на тому, що Путін – це хижак, якого не влаштовують заморожені продукти, заморожені конфлікти. Путін хоче війни і є втіленням цієї війни. І, власне, такий короткий екскурс власне, у активність російської влади, у прояви її зовнішньої агресії Зеленський зробив у своїй промові, нагадуючи, що Росія так чи інакше стимулює всі такі важливі, помітні конфлікти на цій планеті. Сирійську війну згадав, інші агресивні прояви Росії. Ну і, власне кажучи, те, що Росії потрібно зараз протистояти всім гуртом, об'єднавшись, до цього президент Зеленський закликав присутніх у залі, всю аудиторію Давоського Всесвітнього економічного форуму. Можемо, власне, послухати якраз оцей фрагмент із виступу українського президента про те, що Путін насправді війною насолоджується, домовлятися не збирається і про мир абсолютно не думає. Для нього ймовірні перемовини – це лише пауза для того, аби посилитися і продовжити ескалацію, продовжити воєнну агресію. Послухаємо, власне, як виступав президент Зеленський у Давосі. Насправді Путін є втіленням війни. Ми всі знаємо, що він є єдиною причиною, чому різні війни та конфлікти тривають і чому всі спроби відновити мир провалилися. І він не зміниться. Він не зміниться. Ми повинні змінитися. Ми всі повинні змінитися такою мірою, щоб безумство, яке перебуває в голові цієї людини або в голові іншого агресора, не перемогло. Путін чесний про те, що він хоче, що він робить і хто є його цілями. Його відповіддю на тривалість війни є завжди. Завжди війна, без кінця. Він хоче це в такий спосіб. Його відповіддю на обмеження хаосу у світі є безмежна підтримка терористичних сил. Він насолоджується конфліктами, які приносять страждання іншим. Ось такий фрагмент із виступу президента Зеленського про те, що Путін – це людина, єдина, одна людина, яка вкрала у всього світу щонайменше 13 років нормального розвитку, замінивши їх на біль і кризи, які впливають на весь світ. Це теж теза якраз із виступу президента Зеленського. Ну і ми чули заклик до змін, які має пережити внутрішнє таке перевтілення цивілізований Захід, усі країни, які зараз вільного світу, які збираються Росії протистояти, або вже це роблять у той чи інший спосіб, про те, що потрібно робити це активніше, більш об'єднано і посилювати санкції, які зараз до кінця не працюють. Про це теж президент України у своєму виступі говорив, акцентуючи на те, що з іншого боку формується така собі віз зла на Росія, Північна Корея, Іран, які створюють небачені досі виклики для світу, а зволікання Заходу і намагання якось притишити ескалацію, вони лише, так би мовити, заохочують
заохочують агресора, і пора закінчувати з такою практикою. Про те, що Росія піде далі у випадку успіху в Україні, так само говорив у Давосі і президент Литви Гітанас Науседа. Він під час однієї з панельних дискусій свого виступу так само визнав те, що у Литві розуміють, що Росія не зупиниться в Україні і піде далі. Власне, пропозицію Литви і Польщі зараз ми детальніше поговоримо в нашому ефірі, але послухаємо якраз короткий фрагмент пряму мову президента Литви про те, що, на його думку, очікує інші країни у тому випадку, якщо Росія не буде зупинена в Україні і матиме можливість продовжувати свою агресивну політику і напади на сусідні країни. Моя країна добре розуміє, що апетити російського режиму безмежні. Якщо вони досягнуть успіху в Україні, то ми будемо другою чи третьою ціллю. Але вони кидають виклик усьому демократичному світу, а не конкретним країнам. Вони кидають виклик нашій системі, демократичній системі, яка базується на демократичних принципах і цінностях. Адже ми бачимо доволі таки тверезу, абсолютно критичну, чітку і чисту думку стосовно того, чим є Росія, які загрози вона створює для світу, з боку лідерів країн регіону Балтії. Це Литва, це Естонія, це Латвія. Нещодавно, власне, прем'єр-міністерка Естонії Кая Калас для західної аудиторії у своєму інтерв'ю для видання The Times так само акцентувала на тому, що Росія готується продовжувати свою агресію в тому випадку, якщо отримає той чи інший успіх, навіть у обмеженому форматі в Україні, конфлікт буде заморожено, то, власне кажучи, далі Путін не зупиниться, а продовжить переозброюватися, посилюватися і далі тиснути, нападати на інші країни. Отже, Литва може бути другою в списку, ніхто не знає, хто може бути другим після України, кандидатів таких, на думку Кремля, є чимало. Ну, а тим часом у Польщі теж дуже розуміють загрози, які з боку Росії виникають, і Калінінград поруч, власне, сценарій можливого нападу із Калінінграда, як ми бачимо, описують деякі європейські видання, нехай і таблоїди, але Більд, власне, скористався таким сценарієм, який нібито використовують безпекові організації в Європі для того, аби спрогнозувати, на що ще здатна Росія у майбутньому. Вчора у Давосі президент Зеленський зустрівся із своїм польським колегою Анджеєм Дудою, президентом Польщі. Бачимо, що в канцелярії польського президента висвітлили цю зустріч, опублікували, власне, короткий допис у соцмережах, а згодом і такий більш розширений текст, про що йшлося на бесіді, в діалозі обох президентів. За словами Дуди, із Зеленським він говорив про поточну ситуацію на фронті і в суспільстві українському, і запевнив президента Зеленського про те, що політика і позиція Польщі щодо України буде стабільною і надалі залишатиметься політикою підтримки, і що можна спокійно починати переговори з прем'єр-міністром Дональдом Туском в Києві за декілька днів. Очікують візиту глави польського уряду у Києві. Ми всі чекаємо, оскільки справді хочеться те, щоб покращити, змінити ті стосунки, які зараз маємо між Польщею і Україною. Коли Дуда говорить про стабільність, то, власне, ми би прагнули більших змін. Ну, тим часом ми бачимо, що відбуваються позитивні процеси і зміни на кордоні між Польщею і Україною. Вчора з'явилися перші повідомлення від українських прикордонників про те, що рух вантажівок, зокрема через пункт пропуску Ягодин до Рогузьк, відновлено, і польські перевізники поступово згортають акцію протесту, принаймні на деяких пунктах пропуску. Вчора також з'являлися повідомлення про те, що польський уряд досягає певних успіхів у перемовинах як з фермерами, так і з перевізниками, з тими організаціями, які блокували кордон уже багато місяців. І вони кажуть, що в січні будуть згортати, припиняти цю акцію, цю блокаду. Власне, наскільки успішною буде ця розмова, цей діалог із блокувальниками, чи вдасться справді припинити цю напругу на кордоні. Про важливі зустрічі Дуди і Зеленського, також візит Туска, спілкуємося в нашому ефірі із Мареком С'єрантом, журналістом з Польщі. Марику, я вас вітаю, доброго ранку, дякую, що відгукнулися на наше запрошення. Вітаю, доброго ранку, слава Україні!
героям слава. Тож ми, власне, описали для наших глядачів ситуацію, яка склалася. Як би ви оцінили зустріч Дуди і Зеленського учора в Давосі? Чи не переоцінюємо ми її? І якими є зараз, на вашу думку, стосунки між обома лідерами? Як вони впливають, позначаються загалом на міждержавні відносини між Польщею і Україною? Бо багато говорили про спочатку зачарування Дуди і Зеленського одне одним, а потім про певне розчарування. Ну, я думаю, що я вживу такої фрази, яка може не зовсім буде відповідати до політики, але вона дуже хорошо описує відносини між людьми. Був медовий місяць, а тепер нормальне життя. Тобто, я би так цементував одним зданням, але я вам скажу так, українці завжди дивляться на відносини з Польщею через власну призму, і це зрозуміло. Я пригадую, що президент в Польщі може набагато менше, ніж президент в Україні. Він, звісно, людина впливова, це перший політик, перший громадянин держави, але він має набагато менше можливості, як президент в Україні. А головним тут гравцем, ну, звісно, буде Дональд Туск, новий прем'єр-міністр, який буде, я маю надію, що це принаймні в закордонній політиці буде кохабітація між президентом а Дональдом Туском, прем'єр-міністром, і будуть вони разом, а коли будуть це робити разом, будуть успішні в своїй політиці закордонній, так, стосунку до наших партнерів і союзників з Заходу, як і союзника і братньої країни зі Сходу, мова тут про Україну, і підтримці. І, ну, перші ознаки, це вже ми бачимо, що діється позитивного на кордоні, але я би ще не радів, тому що це тільки перезупинення того протесту, тої блокади, до, так насправді, березня. А потім побачимо, як буде. Я маю надію, що те, що наші політики сіли за стіл перемовин, і так, як я говорив, почали вживати, ну так, асертивно захищати свої інтереси, але одночасно розуміти, які стратегічні виклики є перед нами геополітичні, і в тому числі безпекові. Вони це, маю надію, зрозуміли, вони рухаються помалу вперед, але тут з тими протестами багато є таких, я би сказав, зауважень протестувальників або їх вимог інтердисциплінарних. Тут не мова тільки про транспорт, але і про податки, про багато чого іншого. Ну і тут, звісно, до перемовин включається Комісія Європейська, і маю надію, що в тому сторонному вигляді почуємо друг друга і разом будемо рухатися. Тобто дивиться, те, що відбувається в Польщі, воно розливається теж і на інші країни Євросоюзу. Тобто є те, що я говорив, що Україна може таким неконтролованим, не знаю, як сказати, неконтролованим нічим вільною торгівлю в Євросоюзі дестабілізувати ринок будь-якої країни в Євросоюзі. І тут треба прийняти рішення такі, щоб не зарізати власної економіки, а одночасно не зробити так, щоб зупинити продукцію і виробництво, індустрію і торгівлю в Україні. Бо вона бореться за виживання, і це має бути наш головний пріоритет. І людина, яка знайде це посередині, це рішення, ну, це заслуговує на, я би сказав, на мужа стану. Це людина, яка просто буде дуже-дуже успішна, і я думаю, між нашими країнами мала би бути означена найкращими орденами так в Україні, як і в Польщі, яка до того доведе.
непроста, звичайно, дилема постає перед єврокомісарами, перед європейськими політиками, які мають збалансувати це питання, бо справді, з одного боку, Україна є великим виробником агропродукції, і з іншого боку, зараз відбувається процес євроінтеграції України, і відбувається він в особливих обставинах, надзвичайно складних і досі історично небачених. Це питання якраз момент російської агресії, нападу на Україну, коли у Брюсселі вирішили запровадити певні пільги, певні особливі умови для нашої країни, для того, аби Україна могла торгувати, могла втриматися, вижити, підтримати свою економіку в умовах цієї агресії. З іншого боку, бачимо, як це впливає на європейський ринок і які застереження, протести викликає у багатьох країн, особливо у сусідів України. Тут потрібно справді знайти цей баланс. Ви абсолютно доречно, Марику, про це говорите. На вашу думку, чи ця ініціатива п'яти сусідів України, яка днями з'явилася в публічному просторі, я маю на увазі вимогу міністрів сільського господарства п'яти країн – Польщі, Угорщини, Словаччини, Румунії і Болгарії, яка сухопутнього кордону з Україною немає, але морський фактично є наш сусід. Вони написали лист до профільних єврокомісарів, до Брюсселя, із вимогою запровадити мито на експорт агропродукції з України, більше контролю, більше митного навантаження. І, власне, це мало би якось нормалізувати, на думку урядів цих країн або міністрів агропромисловості п'яти країн, ринок цей у Європі. Про це повідомили якраз в Угорщині, якраз міністр сільського господарства Угорщини Іштван Надь опублікував таку інформацію, що є такий лист, є таке звернення, і Польща до цієї ініціативи приєдналася. Чи це конструктивна позиція, і чи вона змінить ситуацію на краще, на вашу думку? Ну, не зовсім, тому я проти мита. Як воно би мало бути, це мінімальне, так, щоб Україна того не відчувала. А одночасно можемо це зробити в інший спосіб. Можемо доплачувати нашим аграрам за ці шкоди, які понесли на ринку. Можемо застосувати мито, але я кажу, тільки в такому випадку, як воно буде мінімальним, таким невідчутним для України, але одночасно буде давати трошки більш, я б сказав, можливості нашим аграрам. Це дуже важливо, я би звернув тут ще увагу на деякі речі, зв'язані з такими довгостроковими речами, тобто запровадження якихось квот, контингентів і так далі, і так далі. Коли їх поступово будемо зменшувати. Так було в припадку Польщі, коли вона рухалася до Євросоюзу. І це природно, це натурально. І я пам'ятаю, що ми тоді в Євросоюзі говорили до французів і німців: ви не протестуйте, будь ласка, які ви сильніші за нас економічно, ви змінюйте свою економіку в цю сторону, щоб зробити для нас місце. І французи, і німці це зробили. Вони відійшли від аграрної системи, але дивіться, наприклад, система доплат, наприклад, до гектара, так, землі, сьогодні в Польщі набагато менше, як в Німеччині, в Голландії чи в Франції. Ми зразу дістали, польські аграри не дістали такої доплати, як мають німці, французи, чи хоча б бельги, чи голландці, тому що в Євросоюзі вважалося, що як вона буде в повній мірі така сама, ну то Польща в одну хвилину заліє просто ринок дешевим аграрним виробництвом, і вони не будуть мати шанс жодних. Можна теж робити щось з податками, з кредитами і так далі. Тобто тут уряди власне країн мають багато можливостей, і вони можуть це негоціювати з Європейською комісією, і можуть ще більш того отримувати кошти на те, щоб виходити з аграрної зони в інші, наприклад, переробки, не знаю, заморожених продуктів і так далі, складів і так далі, і так далі. Це все можна робити, але треба рухатися вперед, а не триматися того, щоб
Поляк був постійно конкурентний, поляк буде тільки тоді, коли він буде дешевший від німця. Ну це неправильно. Так, через якийсь час так можна робити, але ну, ж ми розвиваємося, рухаємося, і ці галузі також мають розвиватися і рухатися, а не стояти на місці. Що ж, будемо дійсно рухатися вперед і сподіватися на те, що безпосередньо вже зустріч власне якраз прем'єр-міністра Польщі в Києві з його колегою прем'єр-міністром Шмигалем і з, власне кажучи, президентом України призведуть до певних зрушень і до пошуку спільної позиції, спільного бачення, скажімо так. Позиції, може, спільної не буде, але може бути якесь компромісне бачення між обома країнами стосовно власне українського агроекспорту та торгової співпраці, євроінтеграції України в економічних питаннях. В першу чергу, бо в політичних нібито рухаємося в одному керунку. Марку, дякую дуже за ваші коментарі, за ваше бачення, за цю розмову. Марек С'єрант був із нами на зв'язку із Польщею. Говорили ми про ті проблемні моменти у стосунках, відносинах Польщі і України, які зараз виникають. Крім того, у Давосі Анджей Дуда вчора озвучив таку думку, що Україну слід запросити вже цього року до НАТО. Це не означає, що відразу прийняти, але таке запрошення у Вашингтоні має бути озвучене, на думку польського президента. Треба запускати процес прийому України до НАТО якнайшвидше, вважає Анджей Дуда, вважає польський президент. Це, мовляв, зміцнить і Альянс, і весь об'єднаний Захід у протистоянні з російською агресією. Про те, як протистояти Росії, детально говорив у своєму виступі президент Зеленський. Ми вже коротко торкалися тих тез, які наш президент озвучив у Давосі. Серед них було і питання, власне кажучи, того, що санкції зараз до кінця не працюють, одних санкцій не вистачає, Росія далі має змогу робити свої ракети, виготовляти, в яких є західні компоненти, складові. І це найкраще свідчення того, що той формат санкцій, який зараз запроваджений, він недостатній, він неефективний. Крім того, питання, от, власне, стишення ескалації проти Росії, відсування таких категоричних рішень, які би допомагали протистояти Москві, так само сприяє, власне кажучи, російській нахабності і агресії. Послухаємо якраз ці тези із виступу українського президента про те, що не працюють санкції, як про це говорив президент Зеленський у Давосі. Як можна бути задоволеним санкціями проти Росії чи експортним контролем, якщо вони навіть не блокують її виробництво ракет? В кожній російській ракеті є критичні компоненти із західних країн. Дюжини компонентів у кожній ракеті, і це правда. Ось так. Це дійсно правда. Росія досі знаходить можливості обходити санкції і створювати все більший запас ракет, які вони, зрештою, вистрілюють великими партіями такого запасу ракет, як до повномасштабного вторгнення Росії, і близько зараз немає. Але нові ракети створює і робить це, власне, обходячи санкції. Інше питання, абсолютно важливий, такий от момент і акцент, який прозвучав у промові президента Зеленського, це намагання Заходу, що називається, менеджити ескалацію. Намагатися балансувати у стосунках із Росією, надто не напирати, не давати від коша, не бити відразу ж таки розмашисто ущелепу, а намагатися якось укоскати, що називається, агресора, і сподіватися на те, що мирним шляхом у майбутньому за столом переговорів все якось та й вирішиться. Власне, про це теж Зеленський говорив, що це не працює, що ми постійно чули про те, що не ескалюйте, не нагнітайте ситуацію там у Києві, а зрештою бачимо, що це не спрацювало, агресор йде далі і далі. Ще один фрагмент із виступу президента Зеленського. Перед повномасштабним вторгненням ми постійно чули: не ескалюйте. І ми закликали до проактивних дій, санкцій, щоб запобігти воєнній експансії. І нам казали: не ескалюйте. А після лютого 24-го року нічого так не шкодило нашим коаліціям, як цей концепт. Кожне «не ескалюйте» для нас звучало, як «ти переможеш для Путіна». Ми просили про нові типи озброєнь, а відповіддю було «не ескалюйте». А потім зброя приїхала, і не було ескалації. Російська ракета впала на територію НАТО. Відповідь була знову «не ескалюйте». Але відплата в цей момент могла навчити Росію багато чому.
і додала би необхідної впевненості Заходу. Ми говорили про блокування транзиту підсанкційних товарів в Калінінград. Але відповіддю було «не ескалюйте». Повна сила санкцій могла би змусити Путіна до поступок. Через «не ескалюйте» час було втрачено. Ну, власне кажучи, така промова президента Зеленського, доволі добрі, правильні акценти, чітко проартикулював ті проблемні моменти, які зараз у сприйнятті Росії виникають все ще на Заході. Хоча варто відзначити, що усвідомлення того, наскільки серйозним викликом і проблемою є Росія, воно все більше з'являється, проявляється на Заході. Бачимо, що системно Україну підтримують і Велика Британія, і Німеччина, і Франція. Ці заяви пролунали буквально за декілька останніх днів, як і анонсування оборонної підтримки України на багато мільярдів євро, фунтів стерлінгів з боку Лондона, Берліна, Парижу. Тому ми бачимо, що початок року доволі обнадійливий для нас. Вчора також удалося відбулися зустрічі делегації американської та української. З боку США були присутні держсекретар Антоні Блінкен, радник із питань безпеки адміністрації президента Байдена Джейк Селіван. Селіван так само вчора публічно виступав у Давосі і коментував зустріч з президентом Зеленським, українською делегацією, заявив, що була плідна розмова, плідний діалог, але її деталі варто залишити поки що за зачиненими дверима. Ну і вірять у Вашингтоні про те, що найближчі тижні буде досягнуто все ж таки двопартійної підтримки України у Конгресі, а саме голосування за оборонну допомогу Україні в цьому році. Про те, наскільки зараз конструктивно, плідно розвиваються ці контакти у Давосі і загалом із нашими західними партнерами з боку української влади. Також про заяви Путіна, які прозвучали вчора, там було багато роздратування і емоцій. Про це спілкуємося із Михайлом Шейтельманом, політтехнологом у нашому ефірі. Мене, Михайле, радий вас бачити і чути в нашому ефірі. Доброго ранку. Доброго утра. Тож, стосовно, власне, промови Зеленського, хотілося б почути ваші міркування, оцінку, як виступав наш президент, наскільки важливі от акценти і правильні акценти лунали, чи, може, навпаки, хибні, на промові Зеленського, чи справді це допоможе мобілізувати, сфокусувати от увагу Заходу на тому, що треба робити, як протистояти Москві? Давайте так, значит, давать с дивана советы президента я не могу, правильно он высказал, неправильно, я могу уже смотреть. Это же наша улюблена народная справа, забава, давать с дивана порады. Да, советы президента, там люди работают ответственно, их много, целая команда, да, и сидеть так, ну, если вы неправильно сказали, здесь бы лучше было вот так, нет, смотрите, давайте посмотрим на результат, главное оценивать результаты этого выступления. Результаты следующие. Лучше всех их описал сайт BBC. Это важно, что это не просто мое мнение, а мнение BBC, да? Что реакция зала на выступление Зеленского была долгие продолжительные аплодисменты, в том числе стоя. А ведь внутри своего выступления президент Зеленский, вот мы сейчас слушали про фрагмент, там, про, например, про санкции, но он много сосредоточился на личности Путина. То есть он прямо говорил, что Путин там сошел с ума, говорил, он отвечая на вопрос, по-моему, уже, да? А он еще там что-то, в общем, он много прямо Путин, не хотел... Путин – это втілення войны, который насолоджується войной и не собирается ее припиняти. Путин – это хижак, который не любит заморожені продукты, а любит кров, тому про жодне заморожение конфликта не йдеться и не может йтися. И так далее. Цього было справді багато. Да, а в зале сидели люди, которые еще недавно жали руки Путину вообще-то. И вообще-то сложилась другая ситуация сейчас. Они бы с удовольствием встречались бы с Путиным прямо на форуме в Давосе. А где бы вчера был с удовольствием Путин? Вы знаете, он бы вчера был с удовольствием на форуме в Давосе, а не там, где он встречался с какими-то лидерами муниципальных образований. Десь на Сахалине, на Далеком Сходе, ну, черт знает, да, абсолютно. Вот, поэтому. Значит, Путин не приехал туда, в Давос, по известным причинам. Вот они не пустили в Давос, хотя хотел бы он, конечно, туда. Вот эти люди еще недавно были бы рады его видеть, и все бы окружили вниманием этого самого Путина. Жали бы руки, обсуждали бы с ним нефть, бизнес и так далее. И вот им, перед ними выступил Зеленский, и у них был выбор. Встать и аплодировать или отнестись с прохладой? А, да, ну-ну. Но они встали и аплодировали. А о чем это говорит? Они похоронили Путина.
Это были уже похороны Путина. Ну, не первые, конечно, но важные. Это означает, что эти люди согласились, что Путин больше для них не партнер, что им не предстоит встречаться. Иначе как потом объяснять, а что это я стоял аплодировал, когда про Путина сказали все вот эти слова? Нет-нет, они уже знают, что Путин для них труп. В политическом смысле труп. А дальше. Президент Зеленский такими вот личными выпадами против Путина, он на самом деле, мне кажется, сделал интересную вещь. Такая она интересная, по крайней мере, оригинальная. Вот мы здесь с вами, когда разговариваем, мы часто говорим, кто виноват в войне, Путин или россияне? С кем мы воюем? С Путиным или с россиянами? И мы постоянно настаиваем. Нет, мы воюем с российским народом, но это уже более-менее факт. И когда Шольц когда-то вначале говорил, что это война Путина, а не россиян, мы с ним не соглашались. А президент Зеленский сделал наоборот. Он вышел в Давосе и сказал «Путин». Потому что если бы он вышел и сказал «россияне», вот все то же самое, да? Не, было бы аплодисментов, скорее всего. Ну, потому что это бы сказали, а мы что, хотим канцелить целый народ там и так далее. А, Путина? Так надо нам Путина устранить. Ну, устранить политически, да? О, на это мы согласны. А вот дальше от политического устранения до физического путь-то на самом деле не такой долгий, как кажется. Ведь если вдруг выяснится, что все эти благородные доны, которые сидят в Давосе, страдают на миллиарды, а может и на триллионы долларов, ну, в сумме, на всех я имею в виду, из-за одного человека, они дороговато ли обходится этот один человек? А может как-то сделать, чтобы его не было, и тогда уже иметь дело с какой-то другой Россией там, и так далее. Это, мне кажется, склонение, ну, Зеленский склонял Запад к подобного рода решениям. Ну и дальше мы видим результаты. Вот вы процитировали Салливана, а там есть еще Урсула фон дер Ляйен, которая, с которой потом Зеленский обсуждал все эти вопросы и много к чему общему пришел. И там еще было заявление по президента Дуды тоже по этому поводу. То есть после уже этого выступления было много интересных слов. Ну и последнее, что хочу сразу же туда про санкции. За вчера было две интересных новости, после, опять-таки, того, что произошло в Давосе. Я не думаю, что это связано, но это прямо откликается на тему с санкциями. Индия заявила, что у нее большие проблемы с получением российской нефти. Прям большие проблемы, потому что из-за санкций, в смысле, потому что наложили новые санкции на корабли, которые ее доставляют, потому что стали лучше отслеживать потолок цены, и Индия не может поэтому толком покупать российскую нефть. А Турция вчера, по крайней мере, было опубликовано как новость, закрыла корсчета российским банкам и перестала принимать платежи за экспорт из Турции. Вот. Так что кто-то, похоже, работает, ну, американское руководство, естественно, имею в виду, работает над проектом ужесточить санкции. Ну, загалом, якщо взяти от інформаційне поле за останні декілька днів, цей заяви, ну, цей візит, скажімо так, візит Ріші Сунака до Києва, те, що відбулося там, ми справді дещо тут по одному оцінюємо той документ, який був підписаний безпекових гарантій, там в Лондоні на це дивляться інакше, про це можемо окремо поговорити, але те, що Британія анонсувала і запевнила, що оборонна підтримка буде на багато мільярдів, системна, це дуже круто, дуже потужно. Від Макрона ми почули теж про те, що скальпи будуть, бомби будуть, причому в сотнях, абсолютно великій кількості, оборонна підтримка буде. Шольц у розмові з Байденом в телефоні теж запевнив, що Німеччина більше як на 7 мільярдів євро збирається Україні допомагати цього року саме озброєнням, оборонною підтримкою. Ну, коротше кажучи, от ще ця промова Зеленського у Давосі, інші новини, про які ви сказали, таке враження, що ну, ми повертаємося потужно на міжнародну арену, якось і настрій покращився, навіть віриться, що в Конгресі найближчим часом проголосують за оборонну підтримку допомоги. Вам ні? Ну, это сегодня важнейшая встреча проходит. Байден пригласил к себе всех лидеров Сената и Конгресса. То есть это такая, как бы у нас сказали, согласительная комиссия. Помню, был раньше такой термин, я не знаю, сейчас есть или нет, где он пытается прийти к согласию ровно поэтому по нашему вопросу, ну и по вопросу Израиля вместе взятым. У меня давно впечатление, особенно после доклада вот этого республиканского в Конгрессе, что мы все-таки в ближайшие, я не скажу, что неделю, но недели увидим голосование в положительном смысле за американскую помощь. Вот. Ну и то, что, например, кстати, Макрон, которого вы упомянули про сотни вот бомб, он же сказал, что еще 40 ракет «Скальп», но именно 40. А это число, которое вроде кажется так, ну что такое 40, да, что такое 40? Это очень много, потому что у Франции всего, скорее всего, ну плюс-минус 400 ракет «Скальп». То есть, грубо говоря, 10% от своих ракет, потому что они что-то уже давали нам. Вот они решили 10% от своих ракет нам передать. И вообще риторика Макрона вчерашняя, она уже даже вызвала в Кремле реакцию. Потому что он сказал, что нельзя допустить победы Путина,
И что надо построить новую систему безопасности в Европе, вооруженную. В смысле, систему не на словах, а систему имеется в виду. Вот здесь ракеты ставим, здесь танки запускаем. И в Кремле уже сказали, нам не нужно согласие Макрона, чтобы победить в Украине. Ну, скорее всего, нужно. Я себе уявляю, що там же при Путіні почали гарячково набирати номер Макрона на телефоні і сунути Путіну цей телефон, а Макрон трубку не брав. Знаєте, як все помінялося в цьому світі, бачите, від оцих постійно заспокійливих розмов і намагання вести діалог, до заяв 40 скальпів даємо і розбираємося з Путіним. Справді те, що французький президент взагалі число цих ракет назвав, це ну безпрецедентно для Франції. Дуже добрий знак для нас. Ну, насправді, Путін там теж вчора виступав, ми тут багато підготували цитат, але хочеться знати, ну, таку міру, дотриматися трохи міри, тому що Путін багато чого наговорив. Тут можна слухати це багато і детально, але ми зосередимося на кількох цитатах. Ну, зокрема, Путін дуже, дуже емоційно коментував те, що перемовини не складаються, не відбуваються. Згадував те, що було колись там в Стамбулі, що щось там підписали, до чогось домовились. Ми війська відвели, а нас, мовляв, кинули. І навіть назвав значить, Зеленського і українську владу придурками. Тобто прямо вживо таке слово. Причому говорив він це якимось там селищним, головам селищних рад, мерам, якихось районів, суб'єктів федерації. Ну, коротше кажучи, представникам муніципальної влади. Що вони мають до міжнародної політики, якби питання. Але виступав детально, як то кажуть, дуже з чувством розстановки і навіть з такими надмірними емоціями. Є одна цитата, яку я хотів, щоб ми увімкнули, це про формулу миру Зеленського, про те, що насправді цей план України щодо врегулювання дипломатичним шляхом конфлікту є, по суті, забороною Росії брати участь в перемовинах. І в цьому ж фрагменті Путін, по суті, визнав, що Росія завойовує Україну. Я зацитую. «Попытка отказаться от завоеваний, которые мы реализовали за последние полтора года». Тобто слово «завоевание» прозвучало. Я попрошу наших редакторів зараз цей короткий фрагмент увімкнути, а далі повернемось до розмови. Попытка побудить нас отказаться от тех завоеваний, которые мы реализовали за последние там, полтора года. Но это невозможно. Все понимают, что это невозможно. И они, правящие круги в Украине, понимают. И западные элиты понимают. Все понимают. Просто вот эти так называемые формулы мира, о которых говорят на Западе и на Украине, это продолжение реализации декрета президента Украины о запрете вести переговоры с Россией. Вот что это такое. Это запретительные требования для переговорного процесса. Заборонні вимоги. Тобто Україна забороняє іншим країнам взагалі з Росією спілкуватися. Виявляється, ми маємо навіть таку силу, такі повноваження от вимагати в інших. Не говоріть з Москвою. Ну, але от завоювання, це в Путіна вирвалося, чи це він навмисне от озвучив так? Ні, тут нельзя назвати словом вирвалося. Во-первых, що я скажу про формулу міра, давайте отсюда начну, що це єдиний случай, де Путін прав. В якому сенсі прав? Ну, звісно ж, наша формула міра підрозуміває, що Путіна не може бути в цих переговорах. Да. Не может быть. И это действительно продолжение запрета на переговоры лично с Путиным. У нас запрет, прошу заметить, не на переговоры с Россией, а на переговоры лично с Путиным. Потому что да, мы понимаем, что первый же пункт этой формулы мира, то есть освобождение всех оккупированных территорий, он для Путина лично, не для России, а для Путина лично, ну, никаким способом неприемлем, не выведет он войска ни из Крыма, ни из Донбасса. Мы это знаем, поэтому да, мы и пишем этот, и утверждаем этот план, и проводим все эти встречи, не в расчете на то, что это будет диалог с Путиным. Вот не в расчете. Иногда к нам, к нашей формуле мира присоединяется какая-то новая страна, вот Швейцария, да, присоединилась и сразу такая, а давайте, говорит министр иностранных дел, послушаем слово России. Такое ощущение, что он два года где-то сидел в бункере и не слушал слово России. Но вот, надеюсь, вчерашнего слова Путина ему хватило, чтобы понять, что почему до сих пор Россию не приглашают на эти саммиты. Поэтому тут Путин вполне себе, да, прав. Дальше по поводу вырвалось, не вырвалось. Нет, не вырвалось, это не первый раз. Просто я его, к сожалению, вынужден внимательно слушать, чем я никогда не увлекался. Ну уж вынужден, да. Он, например, 1 января, встречаясь в каком-то госпитале с какими-то ранеными солдатами русскими, он примерно сказал то же самое. Он сказал, ведь то, что вы завоевали, мы же не можем это отдать, иначе получится, что вы зря как бы тратили свои жизни там и так далее, свое здоровье на эти завоевания. Поэтому он прямо это говорил. Ну а остальные
люди в его окружении, там все эти Лавровы и там кто еще, Медведева, они все это тоже много раз повторяли, что мы готовы только на основе того, кто какую территорию контролирует, только на основе этого вести переговоры. Это мы слышим прямо уже полтора года, тоже никаких новостей прямо вот, ну, совсем нет. Другое дело, что теперь, когда это Путин сказал вот в такой форме, а не в тех предыдущих формах, это становится документом. Понимаете, это становится документом, потому что на это выступление может ссылаться любой западный политик, ну и наши, естественно, политики могут ссылаться. И дальше аргумент простой с нашей точки зрения. Почему бесполезно и никакого смысла не имеет подписания никакого договора с Российской Федерацией, ну вообще, да, никакого, пока есть там путинский режим. Давайте простую логику проведем. Значит, он говорит, вот это наше завоевание, поэтому это теперь наше, и мы это точно не отдадим. Значит, чем они это завоевали? Нападением на Украину, которое признано ООН агрессией, агрессивной войной, и так далее, то есть тут сомнений нет. Значит, если мы с ним сейчас подписываем с Россией любой договор, подчеркну, любой, вот отдали мы им там все, что они хотели, да, то завтра Россия может напасть точно так же? Но ведь условия же не изменились, значит, получается, Россия признает за собой право завоевывать любые территории. Она считает, что это ее право. То есть она отрицает международное право. Но когда твой противник и твой, скажем так, потенциальный партнер по переговорам отрицает само по себе международное право, а он именно об этом говорит, а настаивает, что другое, оно право сильного, так а в чем тогда? В каком правовом поле можно договариваться? Это как бы подписывать договор, когда нет ни суда, ни свидетелей, ни прокуратуры, ни адвокатуры, да, ничего нет. Поэтому это лишает смысла любой договор, и это огромный аргумент, конечно же, в пользу позиции, в том числе Зеленского и нашей власти, что с Путиным запрещено вести переговоры, это не имеет никакого смысла. Ну и в целом, если вот теперь от частного к общему перейти, на самом-то деле, вчерашнее выступление Путина, вот вы сказали, там много цитат, да, можем каждую отдельно разбирать. А если в целом посмотреть, а что это было, знаете, а это альтернатива Давосу. Он-то понимал, что он пролетел мимо Давоса уже второй год подряд, что его там не ждут, не хотят, что он там не приветствуется, и не только он, но и все его бандиты, которые с ним там вокруг, все эти Германы Грефы, там Собянины и так далее, что их тоже туда никто не ждет, или там Дерипаску. И он сделал, вот типа, а у нас свой Давос, ну такой детский, понимаете, там взрослые сидят, а здесь детский, так получилось детский, это не чтобы я там их обидеть хочу, но из-за его формулировок про придурков, это же детский сад, или разговоров про туалеты, это же детский сад, сравните уровень дискуссии в Давосе и уровень выступления Путина. Мы можем над ним смеяться, а можем сказать, так, подождите, это какие-то претензии ребенка ко взрослым. Ну вот реально, это претензии ребенка ко взрослым. Ребенок говорит, меня не пустили за взрослый стол. Ах так, вы придурки все. Ну так, це тема, власне кажучи, з обзиванням, історія, яка від Путіна вирвалася, ще й, ну, власне кажучи, ну, рівень зустрічі, так, це офіційна зустріч, але з місцевою владою він зустрічається і говорить про такі речі. Це дещо здивувало, ну, і виказало те, що йому не байдуже, що його дуже серйозно рве всередині з приводу того, що він не там, не сильними цього світу, а десь у чорта на колічках, що називається, змушений висловлювати свою позицію, обурення тим, що навколо відбувається. Що Україна не хоче лягати, здаватися, домовлятися і так далі. Ну, ви вже згадали про ці туалети, я думаю, минути цю тему, хоча цитата в нас підготовлена, ми її не будемо вмикати в ефір. Коротше кажучи, останнім часом про туалети на Росії дуже багато говорять. То губернатор Санкт-Петербурга Біглов в розмові з там якимись ветеранами-окупантами говорить про те, що дивіться, там якісь моногендерні чи трансгендерні туалети в українських школах наші військові знаходять, так, наші от окупанти на окупованих територіях, ну, що є повністю нісенітниця, від кого немає, не існує. Навіть якщо би було, окей, нічого страшного. Але для Росії це виявляється якась катастрофа, немислимо абсолютно. І це в країні, де, ну, в багатьох регіонах, містах і селищах діти, очевидно, в школі десь через сніг і по болоту по подвір'ю бігають, шукають туалет, десь там, ну, умовно кажучи, далеко, в погану погоду, аби, ну, власне, скористатися ним. І в якому стані цей туалет, це ще велике питання. Там не каналізована величезна частина населених пунктів, скажімо так. І тут Путін знову одної тої самої починає про те, що спільні туалети для мальчиків, дівчаток, це виявляється величезна біда, загроза. Ми туди не хотімо, ми в цей світ прагнути не будемо, будемо собі якось окремо. Це взагалі про що? Він його реально турбує це питання? Чи це якийсь мисливірус, який придумали в методичках, і от вони вирішують його нав'язувати, постійно до нього повертатися і лякати цим
моногендерними туалетами, ну, не знаю, свій плеб за свою аудиторію і виборців. Да, только не запугивать, тут немного по-другому. Я думаю, что как раз эта часть обращена именно к его аудитории, к его избирателям, потому что вот части про стамбульские договора, про придурков, это к Западу, это месседж к Западу, что смотрите, мы-то старались, а вот украинцы, теперь вы из-за этого страдаете. А вот этот месседж про туалет, он действительно для россиян, и это рабочая вполне система у них, когда Путин запускает такие поганки, да, в виде каких-то фраз, они потом подхватываются россиянами, россияне такое любят, я имею в виду те, кто за Путина в какой-то степени, большинство вот это пропутинское. Начинал ведь, он хочет повторить свой успех, с чего начиналась его политическая карьера, публичного политика, она начиналась с фразы «мочить в сортире». И он все время поэтому как-то возвращается, а может еще так обыграть. И это работает. Вот мои немногие, прямо скажу, дискуссии с россиянами, которые были еще до полномасштабного вторжения, потому что после этого уже не о чем стало дискутировать, они постоянно цитируют Путина вот в каких-то таких, ну, абсурдных абсолютно высказываниях, действительно бредовых. Я уверен, что это подхватит. Я уверен, что его аудитория подхватит и будет все друг другу, а не сидеть на кухнях там пьяные рассказывать про вот то, что понимаешь, только все же мы же за туалеты, это же они там такое в Украине устроили. Это не запугивание, это чтобы над нами смеяться. Ну, в смысле, что типа вот вы поймите, какие, с какими придурками мы воюем, что вот посмотрите, что они там вообще сделали, им доверили страну, а они вот такое ужасное там сделали. Не, країна, де рве теплотраси, де сидять сотні тисяч без води, абсолютно, і умовно кажучи, бачок не зливає, та от не працює каналізація. Вони от знайшли собі, власне кажучи, історію, з якою можна посміятися. Моногендерні туалети. Ну, дійсно, в голову це не вкладається, але менше з тим. Розібрали ми ситуацію. Пане Михайло, я вам дякую за включення, за цю розмову. Михайло Шейтельман з нами був на зв'язку. Говорили і про Путіна, і про Давос. Власне, Путін там свій маленький Давос влаштував десь на Далекому Сході і перетворилося це в бенефіс, ну, одного бункерного змаразматілого діда, як ми бачимо. Ну, але, власне, трохи ми і приділили цьому увагу. Дорогі друзі, дякую вам за те, що цей ранок провели ви з 24-м каналом. Я сподіваюся, що вам було теж цікаво і пізнавально. У нас ще є збір важливий, про який я не забуду оголосити в ранковому ефірі. За QR-кодом, який з'явився на екрані, я дуже от уклінно, якби міг стати на коліна, став би. Прошу вас перейти і долучитися до цього збору для наших прикордонників. Луганський прикордонний загін. Героїчний абсолютно хлопці, які прийшли вогонь, воду і абсолютно різні тяжкі випробування на фронті, потребують транспорту. Ми збираємо на Volkswagen T5 повнопривідний бус, 370 тисяч гривень. Цей же мікроавтобус буде обладнаний засобами РЕБ для того, аби зупиняти російські дрони, атаки з повітря. Тобто ми вже оснащуємо фактично всі транспортні засоби, які передаємо від нашого фонду 24-го каналу для війська от такими установками, засобами радіоелектронної боротьби. І за QR-кодом, який є на екрані, ви побачите усі деталі цього збору. Вже зібрано понад 80% необхідної суми. Ми дуже розраховуємо на донати і допомогу, і долучення кожного нашого глядача. Дякую кожному, хто вже долучився, може не до цього збору, до попередніх. І дякую тим, хто просто зараз от донатить будь-яку суму, кожна сума, абсолютно кожна гривня важлива для того, аби досягти нашої загальної мети. Дякую дуже за те, що були з нами. Ми побачимося сьогодні ще згодом під час огляду карти бойових дій. Не пропустіть. Ну, а просто зараз у цій студії прямий ефір продовжить мій колега Ігор Гаврищак. Перерва мене непомітно. За кілька хвилин будемо в прямому ефірі. Зустрінемось.